Почнемо з події, яка відбувається і зараз. Акція підтримки під ізолятором. Із плакатами та у вінках активісти зібралися біля ізолятора тимчасового тримання, щоби підтримати підозрюваних у причетності до вбивства журналіста Павла Шеремета. Вони впевнені, справа шита білими нитками і вважають невинуватими ані Андрія Антоненка, ані Юлію Кузьменко, ані Яну Дугарь. Більше знає Єва Ніколашвілі, вона на зв'язку зі студією. Можемо дізнатися подробиці. Отже, Єва, тобі слово, скільки людей зібралися, які їхні вимоги? Яно, кілька десятків людей прийшли на акцію протесту. Це загалом мала бути дівоча здиманка. Тут мали бути лише жінки, утім, згодом приєдналися до них і чоловіки. Вимог тут як таких немає. Вони кажуть, що вимоги вони озвучують на судах. Сьогодні ж прийшли вони просто підтримати Антоненка і Кузьменко, які перебувають в ізоляторі, а також нагадати їм, що про них не забувають. Чому ще прийшли? Я прошу послухати далі. Ми зібралися тут в першу чергу для того, щоб підтримати Юлю і підтримати Ріфа. Через цей карантин закриті суди, і ми не можемо їх підтримати. Ми вирішили зробити таку акцію, ще й приурочили її до великого свята. Це дівоча акція, дівоча здибанка під ІТТ, так ми її назвали. Ми вплітали в вінок, першочергово він був з колючого дроту. Тому що це символізує насправді те, що роблять зараз незаконно, ми вважаємо з ними. І оплітали їх травами і квітами польовими, нашими сильними, як наші прабабусі. Щойно розповідали про дріт, який зробили. Це він позаду мене. Це колючий дріт, який після оплели польовими квітами, як вже сказали. Також тут робили і віночки, які потім одягали собі на голову. Що ж вони означають? Я прошу послухати далі. Цей вінок, як бачите, він з колючого дроту, символізує той терновий вінок, який одягнула наша влада на політв'язнів. На Юлю, на Ріфа, на Яну. Ми цей терновий вінок оплели квітами для того, щоб показати, що всі ці страждання колись закінчаться і що настануть світлі часи і стане значно легше. В нього немає ні початку, ні кінця. Це символ і вічності, і символ дівочності. І сьогодні трійця, і всі дівчата по традиції плетуть вінки. Ну, ми плетемо, щоб підкреслити, що ми разом з Юлією. Акція вже майже закінчилася, вона тривала загалом 2 години, під час цього постійно лунала музика. Зазначу, що музиканта та ветерана АТО Андрія Антоненка, лікарку та волонтерку Юлію Кузьменко та також військову медсестру Яну Дугарь звинувачують у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Кузьменко та Антоненко нині перебувають в ізоляторі. Яну ж Дугар її обрали запобіжний захід останній. Це або арешт, або ж заставу у понад 160 тисяч гривень. Він змінював попереднє рішення, яке було домашній арешт, і за кілька годин, буквально за 3 години, волонтери назбирали ці кошти, ці понад 160 тисяч, та Яна вийшла на свободу. Поки ця вся інформація, Яна.